Ми там сиділи, кажу, за день ми там сиділи з паном Артемом, розмовляли про мистецтво, про плани. І пфф, і це все в дирках. Це ще, слава Богу, є можливість наводять порядки. Прильот російської ракети С-300 надовго закарбувався в пам'яті, ділиться головний режисер Херсонського театру імені Куліша Сергій Павлюк. Тоді мав можливість працювати 2 місяці в Миколаєві. Згадує, як за день до початку повномасштабної війни ставив прем'єрну виставу «Вічність і ще один день в Херсоні», опісля поїхав до себе на дачу. Таксі мене вночі підвозить до будиночку, і таксист таки каже: «З праздником вас». Не говорю, дякую, ви були на прем'єрі, чули про прем'єру, та ні. Ну, сьогодні вже 23 февраля, День защитника Отечества. Я так, понятно. А зранку, каже, розбудив дзвінок дружини. Почалась повномасштабна війна. Сім'ю вивіз на дачу. 25-го я вже пішов в муніципальну варту. От. Потім ми займалися гуманітарною допомогою. А я з 27-го числа почав стрімити. Виходжу в ЕТР, кажу, дивіться, українське місто, українські прапори, а тоді Херсон був завішений прапорами. Один з них, говорить, вже коли зайшли російські окупанти, забрав собі. Я прогулявся навколо парку, біля СБУ прийшов, і там у нас стіна пам'яті Небесної Сотні. І в калюжі валявся український прапор зірваний. Почав піднімати, там трос перебити, і почав там щось крутити. А через дорогу з будинку офіцерів висунулась голова. От. Назватимо їх все-таки росіяни, щоб ми не забували, хто на нас напав. Ну і там мат-перемат, передьоргання затворів. Ну, чим попросив мене, щоб я пішов звідти. Я сказав, я можу взяти прапор? Ну, типу, можеш і уході. Згадує, і як виходив на кількатисячні мітинги. Розповідає про один з них. Підійшов до орків, вони вже стояли там, взвод їх не стояв. Хто старший? Підвели. Кажу, так і так, зараз відбудеться мирний мітинг, я буду просити вас не вестися на провокації. Ну, я не буду казати, що в них було з очима, як вони розширилися. Ну, буквально через там, хвилинку мене заламали, завели вода, допитували. Тоді пролунали перші постріли, а Сергія звинуватили в співпраці з СБУ. Були в оточенні й зрадники, пригадує чоловік. 7 числа викликали одного із наших таких дуже активних підозрілих типків, який оказався друг Стріма Усова, який з основних провокаторів. І його нібито викрили. І 8 числа в Ютубі вилежив відео, що він нібито на допиті. І він на питання, хто є організатором мітингів, він назвав моє прізвище. Після цього доводилось призупинити активність. Проте зв'язок з друзями продовжував тримати. Але 13-го так само так зізвонилися. Хтось буде, ні, ми не підемо, ми не підемо, ми не підемо. Приходжу, прохожу 13-го, думаю, не можу, не треба прийти. 13-го приходжу на мітинг, привіт, ти ж сказав, тебе не буде, а ти казав, тебе не буде. Потім ще були мітинги до 20-го числа, я прийшов ще 20-го, бачив і знімав, коли розвернули теж колону зеток. І тоді виникла думка, це, мабуть, останній, тому що цього вже не простять. І як воду дивився, 21-го числа почали розганяти мітинги, пролилась перша кров. Згодом, розповідає, росіяни обшукали його квартиру. Тоді з сім'єю переховувались в одному з готелів в центрі міста. Через 3 дні мене один із наших учасників мітингу здав. По доброті душевної. Він хотів як краще. Молодий, пафосний молодий чоловік, який став колаборантом. От. І він пішов до орків, каже, от Павлюка не трогайте, Павлюк мій чоловік. Раз пішов другий, йому ніхто не дзвонить, він знаходить третіх. І тоді отак приведе нам Павлюка, ми з ним побалакаємо. Відтак допити і звинувачення продовжились. І усвідомив, що я маю вивезти дітей. Ну, прийняли рішення з дружиною, що дружина поїде. Я не планував їхати, але друзі, брати Капранови, мене умовили, що вони приймають цю сім'ю, що я теж маю виїхати. 18-го зранку ми виїхали, був ливень страшенний, по бездоріжжю, по полям, і виїхали через Снігурівку. Блокпости просто пропускали. Ну, у мене в машині було 8 людей. А ми, крім дітей, ще взяв майбутнього зятя. Далі ж чоловік продовжив роботу. Після деокупації Херсона повернувся, згадує один із російських обстрілів. Тоді став свідком палаючого будинку. Поки поліції не було, перекрили газ. Туди всередину заглядаємо, лежить бабуся, засипана глиною. Ручка як отак завмерла, а внизу на полу мобільний телефон світиться через пилюку. Вона, видно, по телефону балакала. Ну, чим виявилося, що ракета її півголови знесло. За свій спротив, каже, указом президента був нагороджений орденом мужності. Перша ніч і остання, коли я був у Миколаєві, а це було 27 вересня. От.
Знову прилетіли ракети, і знову я живий. Приїхав в Київ, завезли мене на вокзал, автовокзал біля ЖД вокзала. Три дрона біля мене впало за 100 метрів. І так далі. В Херсоні там їздимо теж. От поки що, нібито я так розумію, що Богу я потрібен для чогось, і він мене береже. Але береже мене, Бог береже. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.